Йожеф Федела вже не вперше бере участь у фестивалях з виноробства. Каже, що мав нагороди, але давно омріяну перше місце серед червоних сухих вин отримав на відкритій дегустації конкурсних вин фестивалю «Угочанська лоза». Я, чесно, дуже хотів ці номінації, тому що ми в номінації «Білі вина» не участвуємо. Ми виготовляємо тільки в такому мізерній кількості, тільки для себе білі вина. Наша така коронка – це червоні сухі вина. Виноробство для нього, каже пан Йожеф, це мистецтво. Кожна пляшка – це ціла історія. Навіть назва – це наче поема, яку він придумує сам. Треба любити цю справу, треба натхнення черпати у цьому ділі, жити трохи цим треба, іначе успіху не добитися. Вже вдруге бере участь у конкурсі вин і інший винороб з Виноградова Михайло Степанович Шаланки. Виноробством він займається вже близько 15 років. Я сам маю біля будинка 37 соток виноградника, там в мене є більш сортів вина. Я сам все з ним роблю, все. Сам з ним займаюся, сам роблю вина. Михайло Степанович розказує, що такі конкурси допомагають вдосконалювати свою виноробну майстерність. Як результат, цього року він зайняв друге місце в номінації «Сухі білі вина». Та хотів перше місце виграти вже. Будемо старатися. Свої роботи на конкурсі представляли також ветерани і переможці різних винних фестивалів. Я на всіх, наперед тим, Береговий я виграв теж у Мукачеві. Я на кожному фестивалі не було ще так, щоб я моїми винами не займав такі перше, друге. Було у мене за Черчик і Пісереж пройшли рік, у мене було перше місце. Я такий, що я дуже люблю вином робити. Загалом участь у конкурсі взяли 14 виноробів, які представили 59 взірців вин. Усі майстри виноробства виключно з Виноградівського району, що має величезне значення для розвитку винного туризму у краї, сказав голова дегустаційної комісії Олександр Ковач. Турист, який приїде на фестиваль, він не хоче дегустувати виноградові ужгородські вина чи мукачівські. Він за тим і йде у Виноградову, щоб подегустувати крафтові, теруарні виноградівські вина. За 3 роки існування конкурсу, каже Олександр Ковач, рівень вин, що представляють, значно виріс. Дивлячись на те, що це 3-й рік, позитивна динаміка зростання, однозначно, бракованих вин практично не було. Всі вина, особливо біла категорія, вразила. В лідерах вийшли вина, які я можу рекомендувати на міжнародні конкурси легко, тому що це справді вже вина 80 і вище балів, які не ганьба презентувати на будь-якому фестивалі. Найважчим, зізнаються члени комісії, це велика кількість представлених взірців і брак часу, щоб їх оцінити. Багато дуже взірців, дуже швидко йде оцінювання один за другим взірцем, і важко перекинути якось на інше вино, тому що рецептори втрачають свої властивості. Ще нюх не так, а смакові рецептори дуже важко відновити. Така прозорість конкурсу вигідно вирізняє фестиваль «Угочанська лоза» серед подібних заходів у Закарпатті. Пан Олександр вважає, що дотримання і надалі такого курсу забезпечить хороший розвиток виноградарської галузі краю і привабить більше туристів. Винний фестиваль – це має бути винний фестиваль. І турист, який на нього завітав, має відразу відчути винну атмосферу, а не китайську шашличну.